Протягом доби російські війська обстрілювали Вознесенський, Баштанський та Миколаївський райони Миколаївської області. Є поранені. Прес-конференція на Вознесенському елеваторі. Генерал Дмитро Марченко показав наслідки російських обстрілів. Протягом доби російські війська обстрілювали Баштанський, Вознесенський та Миколаївський райони. В Баштанському районі вночі поцілили по території селища Березнегувате Березнегуватської громади. Пошкоджений газопровід, житлові та адміністративні будинки, магазини та технічні споруди комунального підприємства. Також о 22:25 обстріляли прилеглу територію села Калачева Березнегуватської громади. 12 вересня близько першої ночі в селищі Широке зафіксовані обстріли. Влучили по відкритим територіям та дорожньому покриттю. Поранених немає. Також близько 1:30 росіяни обстрілювали околиці села Новоолександрівка Інгульської громади. Поранених та руйнувань немає. У Вознесенському районі вдень 11 вересня, за інформацією оперативного командування «Південь», стратегічна авіація ворога доправила по Вознесенську три крилаті ракети Х-555, які влучили в елеватор із запасами пшениці. Виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Вознесенська районна адміністрація повідомляє, комісія міської ради зафіксувала часткову руйнацію з 40 житлових будинків. До лікарні з травмами потрапило 5 людей, з них одна дитина. Складно пояснити їх мету. Страждають цивільні люди. Тут не було жодного військового, жодної одиниці військової техніки. Генерал-майор Дмитро Марченко провів прес-конференцію у Вознесенську на території зернового терміналу, в який 11 вересня влучили російські крилаті ракети. Дмитро Марченко, зокрема, розповів і про ситуацію на Південному фронті. Завдяки вдалому плануванню АК «Південь» лінія фронту була просунена на 12 кілометрів, було звільнено більше ніж 500 кілометрів нашої землі, вивільнено 13 населених пунктів. Буквально за два останніх тижні було знищено більше 1800 військовослужбовців Російської Федерації. Було знищено два гелікоптери, два літаки. Також було знищено більше 120 танків, 130 артилерійських систем, більше двох десятків РСЗВ. По зведенням ГУРа у нас є радіоперехоплення, підтвердження, тобто офіцери Російської Федерації, які командують підрозділами на Херсонському напрямку, морально дуже пригнічені. Наскільки нам відомо, їм дали команду не відкривати вогонь, вести перемовини з українськими військовими і звільняти окуповані території. Крилаті ракети по цьому зерновому терміналу влучили вже двічі – 4 та 11 вересня. Злочинні дії російських військових коментують Вознесенський міський голова та керівник підприємства. Це практично центр міста, це Вознесенський елеватор, де знаходилось просто зерно. І, вибачте, голову, більше тут нічого ніколи не знаходилось. На протязі півроку війни ми нікого тут не розміщали з військових. Це я заявляю офіційно. Прилетіло три ракети. Були непередаваемі відчуття, звісно. Я дуже рад, що всі люди цілі, це найголовніше. Прильоти відбулися около 11 часов. Сразу два штуки дуже швидко взорвалися, ну, дві ракети. І буквально секунд 10-15 прилетіла третя. А на прошлой неділі було воскресіння теж. Ну, воскресіння тоді в 5 утра прилетіло. Они, насколько я знаю, что отсчитались, что хранили здесь химарсы и снаряды для артиллерии. Сумасшедшие люди. Это даже не люди. Мы ни в коем случае не унываем, не падаем духом. Мы будем бороться, работать, все делать для победы. Так, дійсно, вони продовжують обстрілювати і Миколаївщину, що, зокрема, стосується територіальних громад вздовж лінії зіткнення, і Криворіжжя, і Нікопольщину, там, де чобіт окупанта не ступав, але вони намагаються посилити свій психологічний тиск для того, щоб
формувати розуміння, що те, що вони під нашим натиском відступають, ще нібито нічого не значить, а вони тримають під вогневим контролем дуже далекі території. Але тим не менш, ми можемо вже говорити сьогодні, що наші успіхи протягом останніх двох тижнів досить переконливі. Ми просунулись на різних ділянках від 4 до кілька десятків кілометрів. Маємо звільнені площі близько 500 квадратних кілометрів і можемо проголосити, що населені пункти Херсонщини, Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок і Миролюбівка на сьогодні вже звільнені і повністю під українським прапором. Там зачищена територія і зараз тривають ще додаткові заходи, але населення цих населених пунктів вже повністю під юрисдикцією України. Також за ці два тижні ми можемо звітувати про те, що нами знищено тільки на південному напрямку понад 1800 окупантів. Понад 500 одиниць автобронетехніки, 122 танки, 2 літаки, 2 гелікоптери і близько 10 ракет крилатих, якими ворог намагався нанести ураження по нашій зоні відповідальності. Зі сльозами на очах Аліна розповідає, як пережила з хлопцем ніч 11 вересня. Російська ракета впала на подвір'ї п'ятиповерхового будинку, де в одній з квартир спали дівчина з хлопцем. Внаслідок вибуху понівечений автомобіль Аліни, який був припаркований поблизу будинку. Була тривога, пройшло менше одної хвилини. Ми були у ліжку і просто балкон, у нас балкон там був. І він повністю був на нас. Ми стояли, почали шукати наші телефони і подзвонили швидкі одразу і газові служби, бо дуже воняло газом, і ми думали, що ми ще й зірвемося. Це машина наша була. Ви теж отримали якісь поранення? У мене ушов п'ятий, а хлопець там перебинтований. А так, дякувати Богу, що ми правда, бо я не знаю. Я взагалі не знаю, як ми вижили просто, я не знаю. 9 людей отримали поранення різного ступеню. 4 з них досі перебувають в лікарні, повідомив міський голова. Серед тих, хто постраждав – Сергій. Уламками чоловіку розрізував плече та голову. Усю ніч він провів в лікарні. Зараз прийшов подивитися на знищений автомобіль та зруйновану квартиру. Повністю деформація кузова всіх, деталі всіх, всього корпусу, всі електроніки. Секунда. Доля секунди прилетіли балконні рами, прилетіла двері, і все, как бы, дальше кровь, і все. Ви отримали пошкоду? Ну, да, так. А які саме? Ну, що? Розсечення мишці плеча і по голові розсечення, ну, так не страшно. О пів на третю ночі від сигналу повітряної тривоги прокинувся Віталій. Утім, сирену проігнорував, розповідає чоловік. Проігнорував сигнал тривоги і думаю, не прилітає. Все, що я пам'ятаю, це сильний удар, все полетіло, зразу штора отак сюди, просто її вже і убрав, а зразу сюди упала. І потім зразу обратив увагу, що двері оці не отак стояли, а тут лежали на стулі, і стуло було так перевернути. І трохи мене глушануло, я трохи так сижу, не міг поняти, що случилось поначалу. А потім вже далі цей. Далі я зрозумів, що це прильот, то в ванну забіг. Потім пару минут посидів, почував, що чую, що все нормально, потім вискочив на вулицю подивитися, що случилося. Внаслідок влучання у двір п'ятиповерхівки один під'їзд практично знищено пожежею та вибуховою хвилею. Також суттєво пошкоджено приватний будинок. Російські війська обстріляли місто ракетами наземного базування «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон». Про це повідомило оперативне командування «Південь». Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Вночі 10 вересня російські війська влучили у списане судно, внаслідок чого воно перекинулося і затонуло. Ушкодження отримав також сам причал. Судно вже давно було виведено з експлуатації і стояло біля причалу в очікуванні різання на металобрухт.
окупанти випустили по судну ракету С-300, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Ми так намагаємося збирати не тільки там тушованку, там ще щось таке поживне. Вони настільки радіють якимось смаколикам. Що мені подобається взагалі в роботі з військовими, з професійними, вони ніколи не будуть зайвого просити. Тетяна Колесниченко обрала для себе волонтерську діяльність практично з самого початку повномасштабної війни. Каже, їхня команда закуповує продукти, медикаменти і одяг для військових завдяки допомозі небайдужих містян. Намагаємося взагалі працювати адресно. Ми маємо розуміти кінцевого споживача, людину, яка буде користуватися 100% тим, що ми знайшли. Скажімо, якщо по моїй тематиці це тактична медицина, то я маю розуміти, що аптечку, яку я зібрала, вона поїде на нуль, і людина її вдягне і буде захищена. Тетяна каже, застала початок повномасштабної війни вдома і одразу вирішила, що необхідно робити все можливе для перемоги над агресором. До цього ми в перші там дні були на ДОФі, там коктейлі Молотова робили, а потім якось всі по домівках і вже почали надходити запити кожному з нас. І ми почали працювати з військовими, з цивільними. Функціонування волонтерського об'єднання забезпечує допомога організації простих людей з-за кордону і небайдужих містян. Ми постійно намагаємося вигадувати, креативити якісь шляхи, аби збільшити донати. Тому ми випускаємо футболки, тому ми випускаємо мерч, ми випускаємо кепки. Тетяна розповідає історію аукціону сотої футболки, на якій розписалися всі члени команди Rebel Volunteers. Ставка була максимальна 15 тисяч гривень, але до цього була ставка 7 тисяч гривень. І людина, яка хотіла за 7 тисяч гривень придбати, розповіла свою історію, що цю футболку він для свого племінника хотів придбати, тому що ця дитина, якій 10 років, цей козак, він виїжджаючи з Херсону, співав весь шлях «Ой, Лузі, Червона Калина». І тому та людина, яка найбільшу суму задонатила, вона просто віддала цю футболку, задонатила ці кошти, тому всі просто в такому єднанні, до сліз, ця історія класна. Хоча системно зайнялась волонтерством Тетяна цього року, та ще з 2014-го допомагала переселенцям. Мені здається, що всі адекватні люди в 2014 році, вони включилися в процес і зрозуміли, що на тому етапі не закінчиться нічого. І от там 14-15 рік, коли був великий потік людей, які приїжджали з інших областей, зі сходу сюди, вони потребували допомоги, підтримки. І тоді ми вже починали працювати саме з цивільними. В житті до Тетяна 10 років присвятила телебаченню, а згодом знайшла себе в спорті. Перейшла в категорію тренерів. Тренерів та атлетів клубу «Септем Кросфіт» в категорії 35+. Тому всі люди, які кажуть, що все, 35 років – це кінець життя, це неправда. Зараз кросфіт-ком'юніті настільки міцне, що більшість атлетів, яких я знаю, вони в Збройних силах, в різних підрозділах. Тетяна Колесниченко розповідає, все своє життя вона провела в Миколаєві. Тут народилися її діти. І їхати звідси жінка не планує. Хоче бути корисною в рідному місті, наближаючи перемогу. Мені пропонували, мабуть, переїхати разів з 15. Це просто пропонували роботу в інших містах. Я не хочу. От Миколаїв можуть казати, що він сірий, він такий там якийсь не дуже там веселий, не такий, як Одеса, не яскравий. Але для мене особисто Миколаїв завжди яскравий людьми. Тут унікальні люди, і якщо ти їх побачиш, роздивишся і з ними почнеш спілкуватися, тим більше ти вирушувати, ти звідси не поїдеш. Мені здається, що зараз Миколаїв і миколаївці як ніколи асоціюються з мужністю, асоціюються з кремезністю, асоціюються з підтримкою, з волонтерством. Тому я хочу побажати всім миколаївцям триматися, не зупинятися, пхати далі до перемоги, тому що коли ми разом, тоді ми зможемо перемогти обов'язково.